Ситуація у зоні АТО загострилася, повідомляють у штабі. Почастішали бойові зіткнення. Напередодні у Станиці Луганській стався бій з диверсантами. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення. Побільшало і обстрілів. 17 разів цієї ночі окупанти застосовували заборонену Мінськими угодами зброю. Гатили по позиціях сил АТО із танків та мінометів у районі населених пунктів Водяне, Авдіївка, Піски, Кримське, Опитне, Березове. Над Луганщиною було 10 прольотів ворожих безпілотників. Три з них збили наші підрозділи протиповітряної оборони. У групі «Інформаційний спротив» застерігають про ймовірну активізацію бойовиків на трасі Тельманове-Волноваха, Донецьк-Маріуполь, а також у смузі південніше Донецька. Рівно о півночі проросійські найманці розпочали обстріл зі 120-мм мінометів та стрілецької зброї позиції сил АТО поблизу населеного пункту Піски. О 2-й годині ночі поблизу селища Луганське бійці сил АТО виявили та відбили напад диверсійно-розвідувальної групи. Попри підтримку Росією незаконних збройних формувань на окупованій території України, ситуація в зоні АТО цілком контролюється українськими військовими.